Хоч календарна зима ще не настала, в гірських районах краю вже випав сніг. Любителі активного відпочинку залюбки вирушають в гори. Та от про правила безпеки нерідко забувають, каже начальник Рахівської гірської пошуково-рятувальної групи. Застерігає, аби себе обезпечити при можливій втраті орієнтації, варто зареєструватися, перш ніж вирушити за обраним маршрутом. Ми будемо знати їхній маршрут, куди вони йдуть по маршруту, де вони знаходяться, в який вони день мають прибути на місце кінцевого маршруту. А загроза постійно є, тепер випадає сніг, туман. Реєструватись можна цілодобово за номером 101. Аби допомогти туристам, які можуть потрапити у халепу в Рахівському районі, постійно чергують три гірські пошуково-рятувальні групи – в Лазащині, селищі Ясіня та місті Рахів. Найбільше зараз підкоряють гору Петрос і Близниці Говерла. Дуже багато туристів зараз йшло цього літа, восени, це по Мармаровському хребту. Це село Ділове по границі з Румунією до Піпівана Чорногорського. Рятувальники також радять не ходити в гори поодинці та не забувати про необхідне спорядження. Також завжди брати з собою засоби зв'язку. Завдяки мобільному телефону 2 тижні тому вдалося допомогти родині з Києва, які вирушили в гори з 2 дітьми – 8 та 10 років. Знайшли ми їх десь під ранок, в 4-й годині. Це перший такий випадок, щоб з такими маленькими дітьми так далеко зайшли. І щоб так довго ми їх шукали. 6 годин десь ми їх шукали. І маленькі діти, постійно були вони в нас на зв'язку, і ми питаємося, як. Вони кажуть, не переживайте, ми нормально діти, у нас паніки нема. Ну і ми трошки їх направляли. До речі, 2 групами їх шукали. Одна група пішком, друга вже машиною з другої сторони. В розпорядженні рятувальників 3 машини, також оснащення, за допомогою якого можна допомогти людині, яка отримала травми. Вакуумний матрац, якщо травма позвоночника або травми грудної клітки, де ставимо пострадавшого, на нього він, бачите, він взагалі, ми його можемо, викачується воздух і приймає форму тіла чоловіка. Також рятувальники наголошують, зимові маршрути кардинально відрізняються від літніх. Це обов'язково слід врахувати перед мандрівкою карпатськими вершинами.